Сьогодні вітаю, вітаю всіх любителів природи штату Теннессі з Панківки. І сьогодні показую вам першу абрикосу, яка саме швидше розквітає. Це у мене ось вона так розквітла. Вчора ще не було нічого, сьогодні ось такі всипані квітами гілочки. Того року примерз світ був дуже сильно і не було нічого. Цього року ось він такий. На дворі має йти дощ, тому так цей тиждень у нас дощовий дуже. Але тут такі дощі падають, що ніколи болота немає. Ось оце є абрикос. Так. Ось. Із нього залишилася лише маленька етикетка. Ось. От вона є. Так. Ось така. Абрикот. Голд. Подивимося, що за голд буде. Якщо вродить, то будемо бачити. Я вам зніму ще голд. Отака вона висока. Треба було її обрізати, але я не обрізала. Мені не до того було того року. Ось. Цього року вже помалесенько приводжу до порядку. Помало, помало. Не можу сказати, що дуже сильно, але що можу, то роблю. Ось. Ось вони, мої абрикоси. Насолода. Цвіт то саме-саме-саме найкраще, що є. Воно солодше, чим плоди. Має запах. Всі радіють весні. Ось така весна. Того року обмерзли персики деякі. Не тільки цвіт, а обмерз і обмерзли і повністю вони повністю загинули. Залишилося 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13. 13 персиків залишилося. Оцей якраз цвіте саме швидше. Ось репортаж вам з Америки. З Теннессі. З Панківки. Панківка зустрічає весну. До зустрічі, па!